Чоловік загинув під час рибалки у Надлиманському на Одещині. Його тіло дістали рятувальники на відстані 250 метрів від берега. Про зникнення рибалки повідомили місцеві мешканці. Озеро, на якому ловив рибу чоловік, було вкрите кригою. У ДСНС закликають людей в жодному разі не виходити рибалити на лід. Підприємець привласнив 2 мільйони гривень на ремонті школи на Тінисті в Одесі. Кошторис склав 37 мільйонів гривень. Але підрядник фактично підробив акти виконаних робіт та завищив їхню вартість – 2 мільйони гривень забравши собі. За умовами договору підозрюваний мав капітально відремонтувати школу, стадіон та облаштувати прилеглу територію. Але частина робіт лишилась лише на папері. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Бізнесмену загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Виплати для переселенців планують скоротити. Про це заявила міністр з реінтеграції Ірина Верещук. За її словами, скорочення виплат – це вимога міжнародних партнерів, бо нібито донори вважають, що 2 роки достатньо для адаптації людей у таких умовах. Крім того, причина і в українському бюджеті. Його дохідна частина цього року стала меншою. За словами Верещук, зараз в Україні близько 5 мільйонів офіційно зареєстрованих ВПО. Із них майже половина щомісяця отримують виплати. Домашніх тварин відтепер офіційно можна брати з собою до укриття під час тривог. Про це заявили у Міністерстві внутрішніх справ, але є умова – власники тварин повинні забезпечити спокій оточуючих та безпеку їхнього майна. Також вони повинні дотримуватися санітарних норм. Небезпечні породи повинні перебувати в укриттях на повідку та у намордниках під постійним наглядом хазяїна. Нагадаю, в Україні до цього було декілька прецедентів, коли людей не пускали в укриття під час тривог через їхніх домашніх тварин. Наприклад, у Києві у бомбосховище не впустили 2 дітей саме через наявність у них собаки. Понад кілограм альфа-ПВП намагалися вивезти до Молдови 2 чоловіків. Їх затримали на кордоні. Сильно діючі наркотики ділки сховали під пасажирським сидінням. Орієнтовна вартість знахідки за цінами чорного ринку – 1,5 мільйона гривень, кажуть в СБУ. Якби товар удалось провести через пункт пропуску, чоловіки продавали б його на території ЄС. А згодом вони хотіли створити стійкий канал контрабанди заборонених речовин. Тепер їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Чоловік, якого підозрюють у крадіжці, отримає ще одну кримінальну справу за спробу підкупити поліцейського. Чоловік хотів порішати питання із притягненням до відповідальності за $1000, але правоохоронець повідомив про це до Департаменту внутрішньої безпеки Нацполу. Одразу після передачі обіцяної суми відкупних правоохоронці затримали чоловіка у службовому кабінеті поліцейського. Тепер затриманому загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. На Одещині на спробі підкупу поліцейського затримали місцевого мешканця. Аби уникнути відповідальності за вчинену крадіжку, чоловік, мешканець Одеси, вирішив домовитись із начальником відділення слідчого відділу одного з райуправлінь поліції Одеської області. Щоб справа не дійшла до суду, він пообіцяв надати майорові поліції грошову нагороду в сумі $1000 США. Поліцейський від грошей відмовився, а про корупційну пропозицію повідомив працівникам Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. Мінімальна пенсія в Україні зросла з 2093 гривень до 2361 гривні. Проте перерахунок відбудеться тільки з 1 березня разом з індексацією. Для жінок, які не працюють і не перебувають на обліку в центрі зайнятості, сума декретних виплат становить 25% від розміру прожиткового мінімуму. Також у 2024 році мінімальний розмір цієї допомоги збільшився з 647 до 757 гривень. Також з 1 січня 2024 року встановлено мінімальну заробітну плату у місячному розмірі 7100 гривень з 1 січня, а з 1 квітня вона буде складати 8000 гривень. У погодинному розмірі з 1 січня мінімальна заробітна плата буде 42,6 гривень, а з 1 квітня 48 гривень.
В Україні щодня відкривається одна справа про рейдерство. У 2023 році було зафіксовано 363 випадки. Більша частина проваджень відкривається за підробку документів. При цьому лише 17% справ дійшло до суду, торік повідомив сервіс Open Data Bot. У 2023 році справ побільшало майже втричі у порівнянні до першого року повномасштабного вторгнення. Проте це все ще в півтора рази менше, ніж у 2021 році. «Укрзалізниця» створює підрозділ, який за допомогою дронів моніторитиме та охоронятиме залізничну інфраструктуру. Там працюватимуть ветерани-залізничники, які дістали поранення, хто повернулися з фронту. На підприємстві очікують, що ініціатива забезпечить охорону залізничних об'єктів, а також надасть можливість ветеранам застосувати свій військовий досвід і навички в цивільній роботі. ВПЛА використовуватиме для боротьби з розкраданням майна на станціях та перегонах, фіксуванням правопорушень, виявлення крадіжок пального з локомотив, інспектування інфраструктури під час воєнного стану, а також для участі в розслідуванні транспортних пригод. «Укрзалізниця» вже підписала меморандуми з Центром підготовки операторів БПЛА «Крук». За підсумками 2023 року в Україні продали майже 61 тисячу нових легкових автомобілів, більш як на 105 мільярдів гривень. Про це повідомляє асоціація «Укравтопром». Це у півтора рази більше, ніж у 2022 році. Найбільше витратили на придбання авто марки «Тойота» – 16,4 мільярди гривень. Найпопулярнішим автомобілем цієї марки став кросовер «Тойота RAV4». Другу сходинку посіла BMW, на них витратили 13,7 мільярдів гривень, потім «Мерседес» – майже 11 мільярдів гривень. Серед найбільш популярних у всіх марках – кросовери. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.